Із 1 квітня мінімальна заробітна плата зросла до 8 тисяч гривень. Чи вплине це на сімейний бюджет дніпрян? Зараз дізнаємось. На мій – ні. У мене від цього нічого не залежить. Тільки, напевно, одні будуть витрати більші. У мене двоє маленьких дітей, ніяк не вплине. Якби мінімальна зарплата була б біля 20 тисяч гривень, мінімальна, а середня і далі, і вища було б, там, може, 30-40, тоді б це вистачало б на життя. Так, а так є, як є. Ні, ніяк. Я думаю, що особо ні. Ну, це мало, але я думаю, що це допоможе нашим пенсіонерам. Я думаю, що це щось вирішить, аліменти, знову ж, це може якось вплинути. Ну, добре, що хоч так це відбувається. Хотіла, щоб це було частіше. Я з 11-го року на пенсії, тому ніяк. Ну, ми самозайняті особи, підприємці, то у нас зростають податки. Ну, і виплати також, але... Це якби у мене немає найманих працівників, то мені не потрібно за когось ще платити або комусь. Але за себе податки так, буду більше платити. Це трошки. На мій? Ні, бо я ФОП. Я думаю, вони перекривають інфляцію таким чином, тому ніякого бонусу я не бачу в цьому. Це просто, ну, дякую хоч за це людям. Ну, на мене, на мою сім'ю це ніяк не вплине. Все як було, так і останеться. Платити, то більше ніхто не стане. Проблема з мінімальною зарплаті. В організації. З нинішніми цінами це дуже мало. 8 тисяч гривень мінімальна зарплатня, ну це скільки в нас буде? $200? Ну це все одно дуже мало. Дуже мало з тими цінами, які зараз є. Краще вони б на 1000 гривень пенсії підняли.